Bonjour, bienvenue dans un nouvel épisode de Rashti. Aujourd'hui, nous allons vous emmener à la découverte de la région de Jytomyr, ses habitants, sa culture, son histoire et ses multiples carrières, comme celle dans laquelle nous nous trouvons maintenant. Сорі, не перемикайте, це все правильно, це справжні хащі. Просто сьогодні вони унікальні і ми сьогодні досліджуватимемо справжню Україну разом з нашим другом Олів'є, котрий є з Ліона, з Франції. І він є великий волонтер, а його дідусь взагалі був одним з інженерів, котрий розробляв ті міражі, котрі нам зараз передав Макрон і котрі захищають наше небо. А сьогодні ми говоритимемо про дружбу українців з нашими західними партнерами і про те, як Америка хоче укласти угоду про рідкоземельні копалини, а говоритимемо ми де про це. Звичайно, не в офісі, десь не в студії, в Києві, як робить більшість блогерів. Ми будемо робити це там, де добують корисні ці копалини, де добують рідкоземельні копалини. Ми ходитимемо такими марсіанськими поверхнями і спілкуватимемося ми, звичайно, не з експертами, якимись заумними, котрі сидять в кабінетах, а спілкуватимемося ми зі справжніми українцями, котрі живуть на цій землі, під ногами в котрих лежать оці трильярди, мільярди чи мільйони доларів. Таких ефемерних, про котрі всі говорять. Скільки їх розберемося в цьому випуску. Я сподіваюся, нас чекають великі пригоди, Олів'є. Let's go. Let's go. To adventure. Let's go. Yeah, go. Коротше, від цих пейзажів, які ми покажемо в сьогоднішньому фільмі, ми самі в шоці, коли ми їх знімаємо. Я думаю, що ви будете в шоці, бо ніколи з таким не зустрічалися. Олів'є теж здивований, тому що таке навряд чи є в Франції. Це унікально. Це друге по величині родовище в світі титану. А окрім титану, дуже-дуже багато цікавих речей, дуже багато цікавих пригод. Це тупо хащі. І це наша справжня найкраща Україна. Це ж не вода, це чай. Ви хотіли велике озеро Чефіра? От озеро Чефірне озеро, бо я його назвав. Це за металевих руд, походу, так? Да? Дивись, яка тупо дійсно. Вау, чуваки! Це тупо залізо утворюється. Подивися, коли згинив якийсь ніж чи якась жерсть, це тупо iron. Це really iron. Тут така концентрація металу в ґрунті, в цих пісках, що він просто сам, як не знаю, не кристалізується, як це називати, металізується. Це оксидація чи як воно? Можна тут айронменом стати. Ну, виглядає воно все просто дуже епічно. Житомирщина – одна з найрівніших областей в Україні. Тут, якщо існують гори, то вони лише ось такі індустріальні гори. Терикони Житомирщини. Точно так само, як на Донеччині. Хоча на Донеччині Святогірські гори існують. А в Житомирській області природних, якщо я не помиляюсь, жодних гір немає. Якісь там пагорби є, возвишення, але загалом це одна з найрівненніших областей, як все Полісся. І тільки от такі, на таких переробних комбінатах можна знайти відвали. Відвали, можливо, з відвалів цієї землі зараз хтось, якийсь військовий носить протез. Або шаттл Ілона Маска перебуває в космосі, або Боїнг, яким зараз там якісь французи летять в Амстердам, зроблений саме от з землі звідси, біля села Ємілівка Житомирської області. Отак приблизно виглядають родовища, які прагнуть так здобути Сполучені Штати Америки або Дональд Трамп, а вірніше, на мою думку, Ілон Маск. Тому що вся космічна промисловість, вся сучасна ця електропромисловість базується якраз
на тих покладах, на тих мінералах, котрі криються ось тут на Поліссі, на Житомирщині, ще буквально 12-10 років тому назад, тому що ми зараз стоїмо прямо на такому хребті на зламі. Ось справа цнотне, недоторкане Полісся, болота, берізки, все. І за 10 років от корпорація Фірташа перетворила все на таку марсіанську поверхню. Це наче таке втручання людини в природу, але ми не можемо не втручатись в природу. А в даному випадку, коли з нас взагалі постає питання збереження нашої суб'єктності, нашої державності, нашої незалежності, тому потрібно шукати, як на мене, всі шляхи, аби домовлятися з нашими партнерами, з нашими союзниками на взаємовигідних умовах. Так? Це все розробляти, робити. Аби нашу землю не війна перетворювала на такі марсіанські поверхні, хай це буде так суб'єктно і там точково в певних кар'єрах і в певних місцях, і це, власне, охоронятиме нашу державу, а не будуть по ній прилітати каби, авіація. Робота дипломатів. Вони мають домовити, щоб це було на взаємовигідних умовах, а не лише просто експлуатація, щоб ми не були колонією. Але за першочерговими тими документами, котрі зараз є в мережі, з того, що ми можемо знати, там угода наче дуже виглядає круто. Це має створитися спільний фонд, куди будуть надходити доходи спільної Сполучених Штатів від України в цей фонд, і цей фонд буде на відбудову України. І окрім ось таких цих родовищ, рідкоземельних мінералів, цих важливих мінералів, хімічних елементів, також туди мають поступати кошти з газових родовищ, нафтородовищ, нафтосховищ, газових сховищ і українських портів. Тобто такі стратегічні об'єкти всі даватимуть кошти в цей загальний фонд, який відбудовуватиме Україну. Звучить, правда, круто. Але як воно на ділі буде виглядатиме, чи воно так реалізуватиметься, це таке вже питання. Насправді ці всі кар'єри є режимними об'єктами, такі стратегічними, особливо на тлі останніх новин, і вони охороняються. Я був тут в минулому році, воно все не охоронялося, якби воно стояло, тому що не було абсолютно електрики. Пам'ятаєте, проблема з електрикою? І там можна було ходити прямо біля цих кранів. Я думав, що ми зараз підійдемо, прямо вдасться вилізти на стрілу. Знаєте, як вони пересуваються? У них внизу реально таких 4 лапи здоровених, якісь як гусей, тільки не 2, а 4, і вони на них так Star Wars, оці штуки ходять. Шкода, що вони зараз стоять. Було б дуже забавно побачити, як вона ходить. Ну добре, ми не будемо там ризикувати, кажу. Ми йдемо. Тут під нами теж дуже багато титану, але він такий, як от справжнє Полісся, в ту сторону. Ми пішли по Поліссю. Села довкола цих, не довкола, які прямо стоять на цих титанових рудах, вони вже в більшій мірі такі мають по 20, 30, 10 жителів, і тут дуже багато покинутих будинків. І думка виникає, коли почнуть ці родовища більше розвиватися, якщо сюди прийдуть інвестиції, чи допоможе це відродженню села. Ну, питання таке риторичне, мені здається, об'єктивно, що ні. Тому що навіть зараз тут Фірташ добуває, мають кілька людей роботу, але все рівно це людей тут не стримує. Що це нема комфорту, немає цивілізації. Ось такі поліські дерев'яні хати. А тут зараз найкраща і найулюбленіша наша рубрика. Ми підемо до хати цієї, і щоб розбавити цю нудну тему оцієї серйозної дорослої політики, ми, як дітлахи, поліземо шукати всякі цікавинки в покинутих хатах. Люблю Полісся за те, що тут реально хати, то це 200-300 років назад, 500, отак все з дерева виглядало, що нічого не міняється. Тут така архаїка, подивись, як ці двері зачиняються, гляньте, дивись. Все зроблено, не то, що там якесь залізо, дивись, це дерев'яне, ну це тупо Київська Русь. Воно зроблено без жодного металу, таке дерево на дерево, так защолкується, так, знаєш, щоб всередину хату зачиняти. До речі, це наша перша піша експедиція, от чисто по Поліссю, тобто по Волині мандрували. У нас по Поліссі от було тільки, коли ми на коні ще до війни, в 21-му році. Тоді ми багато їхали, а зараз пішки походимо і більше на деталі позвертаємо увагу. Будинок весь дерево, весь абсолютно. Єдине, що в будинку кам'яне, це піч. Це піч, отут люди пекли хліб, пиріжки, вся їжа готувалась тут. Уявляєш, ти живеш в цій хаті, отам худоба, тут коридор, тут ти готуєш. Да, оце. Тут спали дітлахи або старі жінки, ну там ще жінки, чоловіки. Чиєсь життя почалося звідси. І отут, це бачите, теж коляска. In France, do you have? Same. It's hard to find now. We had before, but now No. not that much. Yes, in Ukrainian police we have a lot of kindness. It's crazy and amazing. I like this very so much.
Дум-дум-дум. Дум-дум-дум. Рубрика, яку ви дуже любите, яку ми самі обожнюємо. Давно цього не було. Дуже багато грамотних, розумних слів, але естетика покинутості – це вау. І ми зараз потрапляємо в поліську хату, котра просто вражає на кожному кроці. Дивіться. Касети валяються, да. Фотографії. Nokia 2760 кого така була. Але саме головний альбом, дивіться, от альбом лежить. Купа фоток. Чорноморське побережжя Кавказа 86. Магнітофон. З касетою. З касетою Бенні Беназі. Касета Бенні Беназі у магнітофоні тут лежить. Це тобто 2000-ні роки тут хтось жив. Ось яка жінка. Військової радянської армії. Тут все, а там Олів'є, напевно, та кімната. Ого. А оце ця сама жінка, вона щойно була отут на фото. Дивіться, це same woman. Реально, одна та сама жінка. Ого! Ілон Маск, ти бачив таке? Поліська стара хата сторічна, і тут стоїть системний блок, ікони. Ну, точніше, це лише сам корпус від системника. Все м'ясо, начинку звідти витягнули, розібрали брутально. І... Ну, це ні, це диск. Епоха дисків, це капець. Ти зараз ви зайшли в інтернет, почули от пісню, там, комунист, Плачерні, село Близнюків, паліндром, скачали і все. А колись, щоб мені здобути музику, я ходив на певні тусовки, чи в Одесі, чи в Кам'янці-Подільському, чи це в Бару було, чи в Хмельницькому, ти приїжджаєш, де люди потрібно. Що ти там слухаєш? Joy Division. Запиши мені, чувак записує через 3. Купи мені диск за 4 гривні. CD-RV, CD-R. Він там записує, приносить тобі диски, ти там, один альбом, і ти його заслуховуєш просто до дірок. А зараз знецінення пішло на музики, все, тому що вона легко доступна. Ну, рушники не вишиті, бачите, рушники це вже фабрикат сучасний. Але саме цікаве, що це теж різновид ось берегині. Ось всякі півники, а оце берегиня. Вона просто по-різному дуже зберігається. Тут типу теж руки прослідковуються, голова. Це завжди образ жінки. І він дуже завжди стилізується, в художньому образі по-різному подається. Але загалом це образ жінки-берегині, яка в нас от теж на лого. Дивись, цілий альбом фотографій вже пішов. Не то, що там, а... Нема ось відчуття, що у людей завжди колись були інші вирази обличчя. І подивись, на ці фотографії це ж весілля. Їм по 20 років, тоді одружилися 20, 24, 25. Що це у нас? Зберігательна книжка. От. Знаєте, найбільший свого часу лохотрон українського та всього радянського народу. Дуже не хочеться, щоб зараз з рідкоземельними цими копалинами не вийшов такий лохотрон, як це зберігательною книжкою. Скільки тут у людей було грошей? 500 рублей. Коротше, майже кожних місяців людина вносила по 500 рублей. Це ще. І потім в неї лишився пустий гаманець. Зіро. Дивимося, хати у вас покинуті, повалені. Довго ж люди не живуть? Поїхала у Вінницю. А це тут двоє жили, брат-сестра, так? Да. А в якому році десь покинули хату? Ну, годов 2. 2 роки таки свою хату? А до цього жили, так? Да. А хто ж її так розібрав поток? Все, вікна, все побили? Нема що? Нема кому? Є злодії по селі? Ну, ти кидається вмерли, не було нічого. А ви звідси, так? Я родом сам, мені 70 років, сам отсюда. Як ваше село правильно називається?
Емілівка. Ємілівка, так ви кажете. Емілівка. І через І, так? Да. А пишеться на карті Є. Да. Зрозуміло. А скільки у вас тут в селі? Маленьке село, так? Да? Тут було, знаєш скільки? 120 дворів. А зараз скільки людей? А людей, може, 50 назбираєш і то. Угу. А що? Порожня хата там хата, це треба в А ми контору. тако йшли все порожнє. Да? У вас тут не магазина, немає нічого? Ні, їздить ця така машина. Автолавка. Автолавка. Да. А молодь залишилась якась в селі? Молодь? Не, клуба построїли, там в клубі обід ставили. Да. А де вас? А ви знаєте, на яких грошах ви живете? Я на пенсії живу. Ні, а які під землею, які тут гроші, ви знаєте? Знаю, що ось беруть і ще Німеччина приїде, чи американці. Ну не сьогодні. А, Мене синок не вчив. а ви ж новини дивитесь? Вони А ви чули, що Америка хоче ці всякі попали? чув вже з тим Майданом чи табакою, чи скільки він, блядь, є. Вони об'єбщики, що той, блядь. Я не вірю нікому, блядь. Не треба з американцями продавати ті ресурси. Хай йде, люби, а тільки щоб дітей не вбивали. Ви село своє любите? Люблю. За що? Я родився тут, я й мру. А за що любите село? За що? Моя родина. Все, не подужав коня, зараз корову держу. Все, Держите корову ще. о, 70 років, ніхто не держить лодарі. Все, Біда за що? Бо всі лодарі? лодарі. І не, вроді би роботу, а вона вип'є, отакі, як їхшаки, отако, да, молоді є. Ходить до першої зарплати, дав бригадір, ковтнув та й жде на роботі. Все, місяць нема, поки не проп'є. Тоді ходить, збирає їх і знов. А багато місцевих у вас працює тут? На кар'єрі. Там 32 кар'єри. 32 кар'єри тут довкола? Так. В Ого! Дубині і он до кар'єр. То люди з села якісь роблять на кар'єрах? Ага. Всі там роблять. Да. І дорога у вас така гарна. Це куди дорога йде? А дорога за що? Я ж тобі кажу, ти козьол не бігай, що на кар'єрі. 32 кар'єри. Да. А це ви що, кореспонденти чи Так, що? так, кореспонденти. А що ви зробите? То з нами французи ходять, дивляться на українські села. А це хочуть О, швидше правильно, я откупити, да? Откупити їх. А ми дивимося, як у вас тут кар'єри ці риють. Купляй, будеш обробляти. А Купляй це цю що, землю, отако тобі платить. Ти не поміняєш українську? Трошки, так? Да? Ти йди мені наливай, по обід іде. А що ви це? Іди. Горілку берете? Що? Да. Нема, подожди ще чуть-чуть. А ви- Подожди, а ви що а ви мандить будеш Ви женете мені? трошки горілку? Ні, дочка привезе мені чаю. Дочка приводить. Я скоро самому не горілкою. Нас нема тут алкашів, нема. Алкашів нема? Нема. А ви ж казали, Тільки що влада, конопля. Ти Уже знаєш, всі подохли. знаєш, що таке конопля? якісь наркотики страшні, що Да. колять їх чи що? Є колись, є таку травку закурить і похуй та горілка їм. Ох, чортяки. Це А цей страшне. чорний не курить. Хай що хочуть, так Давай, наливай на ці гроші. Гадай. А вони, подожди, дай полакати. Ну ти люди що, будуть ждати тебе? А ти не Хай будеш. далі йдуть посидіти. Це в телевізорі я буду. Ну а як же ж? Скажеш тому єврею, нашому президенту, що великий сопляк. Так ви можете сказати, от в камеру скажіть. А він почує? Да. Зеленський! Та ж ви в камеру дивіться, ви ж не мені. Зеленський! Долбояб ти, хуйов! Що? От такі ми козли. Але козли йдуть далі досліджувати поліцію і показувати справжніх українців. Різні є. Звичайно, це не репрезентативний чоловік, як нас звинувачують, а ми показуємо Україну без косметики прикрас. А в селі можна зустріти будь-кого. Бачите, то ми інтелігентних зустрічаємо людей. То таке, але така вона Україна, це прекрасно. От дуже часто так чую таку теорію, що українське село можуть рятувати дороги, тому що бездоріжжя в українських селах, якби поробили всюди дороги, то було б життя. Або якби була робота, то було життя. І Милівка. Ось явний приклад. Село знаходиться тут неподалік від Іршанська. Ідеальна дорога, ба навіть є тротуари. І по боках два величезних підприємства. Іршанський комбінат, який переробляє оцей на титан цю руду. І ще купа комбінатів і приватних, і державних. І щоб
І що сказати, що тут є життя? Та ні, тут немає життя. Тут одна покинута хата, друга покинута хата, третя покинута хата. Більшість села покинуті хати. І поодинокі люди залишились, котрі тут теж доживають віку. До речі, після цього чоловіка про антисемітизм чули всі його слова, і вкотре переконують, що антисемітизм і невігластво, погана освіта, погане виховання, це два брата-близнюка, вони ходять поряд. Або жорстка диктатура. Тому що Німеччину 30-х років не назвеш повністю невігласом. Одна з найрозумніших націй Європи, але там жорстка диктатура. Так само, як зараз в Росії працює жорстка диктатура, поєднана з пропагандою лютою. Але найстрашніше це оце така невігластво, необізнаність, темність і оце. Всьому йому винуваті євреї, ще хтось там, таке. А сміття в ліс виносять. Я не стверджую, що цей чоловік виносить, але я переконаний, що, можливо, не тут, але в іншому місці він його виносить. Так і живемо. Ми витягнемо прямо вечерю. Що це за поле у вас таке велике, не оране, що таке мисливське угіддя? А там же ж трактор пішов орати. А, вже почали орати. А що воно застоялось так? Ну, приходьте, обробляйте. А ми ж не фермер. Ну, беріть, фермери робіть, фермери вставайте. Але у вас наші фермери, вас скоро на цих, як його, на титан перекопають чи ще на щось. У вас під вами, ви знаєте, що то все це під вами? Титан. Титан, але окрім титану ще багато всього, так? А хто знає, що нам хтось скаже, що воно тут під нами. А коли ви дізналися, що під вами той титан? Та він давно, ми знаємо, що він цей титан. Ще з Союзу було, Ще так? з Совєтського Союзу, ще наші батьки, баби жили. А ось тут він ускрізь, той титан, тільки шкурку кажуть продири, там його повні. А живемо саме бідні. Ну, у вас ще гарне село. Ви що, нас записуєте там? Та, трошки кіно знімаємо, на телевізор. Ідіть, ви що, смієтеся? Ви нас не фотографіруйте. Ми будемо боком сідати, щоб не бачили можна. А то, що прийдуть да вб'ють. А що ви думаєте? От підпишуть вони раптом угоду і приїдуть сюди американці. Ви б хотіли, щоб приїхати якось повпливається на Україну, на ваше життя? Аби війни не було. Нам уже... Бач, хай копають, так? Хай копають, аби війни не було. Вже ця війна, вже це все надоїло. Скільки це може людей вмирати? Хай хто хоче йде, аби війни не було. Треба мир. А якщо Росія сюди прийде, то ні. То храні Господь Бог. Вже ні, так? Вона нам тут не треба таке. А що це у вас там в лелечому гнізді вже так співають? Це ж ще лелек немає, чи прилетіло? Ще немає. Наче ще не справжня весна. Вороб'ї тільки співають. Ну, будемо сподіватися, що піде воно на толк якось, що створять той фонд, що з нього будуть щось добувати. Може, щось наладиться. В цьому році ще всі сподіваються, дай Бог. Щоб ця війна кончилась. Ну так, ну ж йдуть перемовини ці всі. За чого вони за ці копалини говорите? То виявляєте, якраз в вашому селі є така штука, яка може зупинити війну. Іменно в нашому селі. То під ногами у вас зараз висадите? У мене. Ну а як же? Яка? Титан? Золото. Ні, а золото це титан, можливо, що моментами зараз важливіше. Це ж весь космос, що летить, все з титану робиться, літаки всі. А окрім титану, ж йдуть супутниці всякі, яких я назвав. Вони, звісно, зупинять війну, заберуть усі корисні копалини, де зупинять війну. Зоя, ходи, попадеш у Київ. Вони диви на нас ці знімають на камеру. Собралися в камеру.
побачиш у телевізор. Ви скажіть, яка мета, що буде? Кіно документальне робимо. Ми дивимося хати пустки, теж заходимо, дивимося, як люди колись жили, бо є таке багато. О, да ви приїдете по нашому селі, тако туди в край, по цій, по тій. О, ви все, що хочете тут, ви самі злякаєтеся. Ви не раді будете, що сюди приїхали в ці хащі. Ви подивіться, які ми недолугі. Ну вони такі худі, я то товста, бачите? Я то не боюсь нікого вроді. Але саме найбільше, таке як ляпаю язиком, а толку з мене мало. Якби воно щось... І тут в нас скільки цих жителів, Боже. 5,5 чоловік в нових селах. А скільки дійсно лишилось? Десь 33 чи 40, скільки в нас проживає. Це, мабуть, з приписаними і ті, що проживають у Житомирі, з відписаними. У нас мало людей. Коротше, я наймолодша жителька, мені 62 роки. Ви наймолодша жителька села? Так. Ні, ну у вас є внук чи внучка, чи це в гості? Ні, ну вони не постійно тут. Приїхали, бачите, треба ж комусь глядіти. А, ну в гості приїхали, поїхали. Ваша земля Шеродона, там копають титан теж, так? Ні, наша земля під Добриньом, наприклад, на моїй не копають, на мої ліси. А що ж роблять з лісом? Ріжуть ліс просто хтось теж? Ну, землю, якщо беруть в оренду, ж має бути якась користь, не просто воно стоїть. Ах, яка ця мова солов'їна, українська славна, щоб тоді не дали по тюбітейці. Боже, мої ви, дорогі діти, від нас воно залежить, ну ви все самі добре знаєте. Ні, нам саме цікаво, знаєте, ми могли поїхати до директора заводу, взяти інтерв'ю, там, в депутатів, якогось Міненергетики, але це нам не цікаво. Ми знімаємо такий формат фільмів, от голос простих людей. Тому що ви по факту тут живете, це ваша земля, тут жили ваші предки, у вас воно під ногами. Дуже не подобається, що літом немає води через ті титани, через ті кар'єри, води в криницях немає. Вони мали б вас забезпечити якимось водопроводом. Забезпечать. У нас тут сусіднє село Емілівка, привозна вода вже давним-давно. От там навезуть. Так само з Емілівки звідти, так. Да? Так. Слухайте, а люди, вони ж оце брали чиясь територію, це 6 паїв були, де вони почали копати. Ці люди щось отримують більше з відніше аграріїв, чи вони нічого не отримують в місяць, там, в рік? Коротше, знаєте, 22 роки тому назад ми отримали 200, ні, спочатку 150 за рік. Гривень? Ну а що ж, доларів, звісно, гривень. Потім 200, потім 500, потім 1000, потім 2000. Зараз наша кінцева плата 5000 за рік. Це байдуже, користування земельним паєм. Це байдуже, чи в тебе соняшник росте, чи ліс, чи титан? Звісно, байдуже. Ну це сказали, що ще будуть соняшники. А чи вони будуть? Що ти кажеш? У нас були соняшники. А, колись в 41-му році. Угу. Ой, Волинь задзвонила. А що це у вас за пісня така грала? Де заграла плакуча гітара, українська суто. Там дівчина встрічала весну. О, якраз зараз весна, так? Да. Гарно. Гарно в цьому році весна дуже. Є бузьок, кажуть, є, кажуть, чорногуз. Бусел у нас. Бусел. Бусли прилетіли. Як гарно. Бусли. Да. О, диви, сів аж там. Спить ставок, де колишуться трави, вітерець в верболозах заснув, де заграла плакуча гітара, там дівчина встрічала весну, де заграла плакуча гітара, там дівчина встрічала весну. Отака буває Житомирщина, вся рівна-рівна, а посеред рівнини є такі райончики, де стоять такі кам'яні терикони. Повторюю знову ж про те, що говорив у 2021 році. Житомирщина – це, ну якби не новий Донбас, правильно сказати, це майбутній новий економічний такий центр в Україні по ресурсах. Тут дуже багато ресурсів. І саме головне, щоб в майбутньому ці ресурси не використовували виключно як сировину. Тому що в світі всі абсолютно гроші робляться, що стали країни багатими країнами. Це додана вартість. Сировину потрібно переробляти. От просто камінь є каменем, він буде коштувати оцей шматок, ну я не знаю, ну допустимо 1000 гривень. Якщо ти його вже трошки обробляєш, робиш з нього надмогильний пам'ятник, він вже коштує $1000. В 40 разів зростає його собівартість, тому що це додана вартість. На цьому робляться самі головні гроші світу. Головне це запустити. І от щоб наша тут держава, і ми всі разом цього не провтикали, а тому що можливості тут, подивіться, які. Тільки з каменями. Це така маленька вставочка в нашій всій
історії про рідкоземельні метали і критично важливі метали. Да, а сировинний придаток – це доля колонії. Це виключно доля колонії. Всі колоніальні країни – це сировинний придаток. І чи Росія, от зараз Зеленський говорить офіційно, що Росія розпочала цю війну за наших ресурсів. Я в тому насправді сумніваюся, але втім, я достеменно не відаю. Я думаю, що це не основна причина, в них більше геополітика, імперські амбіції, тому що в них своїх ресурсів аж ось так, і в 1000 разів більше, ніж в нас. Так, але ще взяти наші і взагалі бути домінантом, знаєш. Але бонус хороший. Типу, ну, ми здесь і русский мир построїмо, так і ще й берілля з титаном хапанем. До речі, в Росії з титаном все складно. У нас набагато більше титану в Росії практично немає. Друге місце в світі. 20% світового запасу титану знаходиться в Україні. За оцінками 15 трильйонів доларів в Україні криється, але деякі наші там скептичні сказали, що 5 фактично, але все одно 5 трильйонів. До речі, це все український кристалічний щит, і всі ці рідкоземельні копалини в Україні знаходяться на українському цьому кристалічному щиті. Будемо сподіватися, підуть інвестиції і людям буде робота, і будуть ці міста і села, містечка і села розвиватися. Я не вірю, що ці села відновляться. Ну, можливо, тут, села хтось тут ні. буде працювати, умовно буде жити в Коростені, Віршанську, сюди приїжджати. Головне, щоб це для держави щось приносило, щоб це могло, ну, щоб ми стали суб'єктом і таким рівним гравцем, як то казали, у вас карт немає в руках, щоб у нас з'явилися ці карти в руках, щоб нам не говорили в овальному кабінеті, у вас немає карт. Житомирщина славиться всякими цікавими копалинами, всяким там камінням, чим завгодно, бурштином, золото навіть тут видобувають десь в районі Звягеля почали на річці вимивати, але найбільше, звичайно, на всю Україну, то, що у нас доступно, це ми знаємо різний граніт. Це воно по-простому називається в народі так граніт. Насправді його там наукових назв цього граніту, його там десятки, якщо не сотні різних виглядів. Подивіться, як воно вирізається, виглядає, вау, звичайно, ефектно. Саме що цікаве, що вже скоро кінець березня, а внизу ніде абсолютно снігу немає, а внизу така брила, як айсберг, залишилося снігу. Оцей кар'єр саме зараз розробляється, з нього ріжуть каміння і ці вантажівки такі величезні. Ну от такі штуки вони просто возять, оті, що внизу реально там на півфури. А потім, якщо перейти дорогу, тут одна дорога стоїть як дамбою, і переходиш. А з цієї сторони точно такий самий кар'єр, котрий вже затопила вода. І уявіть, там така глибина, як тут, скільки це метрів? Ну, 20. Ще в часи Київської Русі, тут, на цій території, де ми зараз робимо свою експедицію, наші воєводи, князі добували залізо. Це можна дуже явно зараз побачити по всіх річечках, таких струмочках, котрі тут протікають, тому що, дивіться, оця залізна руда виходить сюди назовні. І ось свого часу навіть річка Ірша, яка зараз називається, є теорія, що вона, це не теорія, вона виглядає як цілком реальність, була названа якраз від слова Іржа. Ірша – це такі дуже подібні слова, але, можливо, в старовину в Древній Русі якраз і говорили Ірша, тому що тут реально все ці залізні руді, це дуже міцна руда, в той час вони кували з цього заліза мечі. І, власне, тут тому дуже багато на Поліссі сіл, котрі називаються Рудня. Рудня – це якраз з старовинної етимології, це поселення, в якому плавлять метал. Достеменно невідомо, чи з цих 17 рідкоземельних металів котрісь є тут саме на Житомирщині, але наші вчені стверджують, що вони тут є, адже вони є супутніми завжди до критично важливих металів. А критично важливих металів на Житомирщині, ну, просто незліченно, напевно, півтаблички Менделєєва є. І слухайте, я зараз щойно дійсно взяв цю воду, от ви колись брали старий цеп чи щось заржавіле, там, не знаю, щось металеве, і цей запах іржі, просто дійсно запах іржі звідси з води виходить. Ну, швидше всього тут є під нами, ну 100% там є берилі, латанті, європії, скандії і купа цих металів, котрі так необхідні для космічної промисловості, для космічної галузі, котрі так потрібні для медицини. Мені здається, що щось таке ті американці, ті Ілони Маски знають, тому вони так, власне, цим і зацікавлені. Як на мене, от ми зараз по цих селах ходимо і ще пройдемося, побачимо, люди з цих ресурсів ніколи нічого не мали, вони живуть в бідноті. Основне, що їх годувало, це колись колгоспи, землю, яку у них позабирали на паї, зараз де копають цей титан, ну, їм дає мізерний просто дохід.
А війна – це найстрашніше. І всі хочуть зупинити війну. Я лише за те, щоб хай ці копалини копаються, хай вони видобуються, аби це нам гарантувало гарантії, щоб не було війни. І оці всі кар'єри, родовища, по котрих ми гуляли, це Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат. Адже, щоб видобувати титан, потрібно з цих руд їх переробити на спеціальних заводах, котрі обробляють цих збагачувальних, і збагатити його. Тоді виходить цей порошок, виходить ця губка титанова, з якої виробляють все. В тому самому числі ось такі американські шатли, котрі літали в космос. І свого часу це почало тут в 60-х роках видобуватися, коли заснувалося місто Іршанськ, яке зараз називається, знаходиться на річці Ірша. А спочатку воно навіть його називали Титаноград, коли воно виникло. Тому ми повз Іршанськ вирушаємо далі в подорож на шатлі американському, дивитися на Житомирщину, гуляти попри ріки і дивитися, наскільки тут все цікаво, красиво, і як місцеві не розуміють, що під ногами там криються мільярди. Або розуміють. Тільки рюкзак забув. Ми кожен випуск намагаємося робити унікальним, трошки іншим і неподібним до попереднього, хоча вони зазвичай всі про справжню Україну, про автентичну Україну, про зникаючі села або про цікаві історії. І ми першу частину цього відео зробили довкола кар'єрів, довкола рідкоземельних копалин, показали вам цю індустріальну Житомирщину, а далі ми захотіли насолодитися просто прекрасною природою Житомирщини. І ми зараз з такого мальовничого, воно реально мальовниче, подивіться, що сама природа, оці паркани, от мінімалістичний таким в німецькому стилі паркан, як він перфектно виглядає. Село Пугачівка. Вибачайте нас за ці наголоси, як це не можемо ми знати наголоси в кожному регіоні, як ви тут говорите. Я читаю його на карті як Пугачівка. Як воно насправді є, невідомо. Ми з Пугачівки, в прекрасну погоду, березневого дня, рушаємо проти течії по річці Уж, далі до села Струмок, а потім далі до Нової Ушиці, до Ушиці. Так, тут є Нова Ушиця, така як на Хмельниччині. Ми пригоди, йдемо, це буде дуже цікаво. В Пугачівці такі споруди цікаві покинуті. Ми припускаємо, що це школа. За всією логікою 99%, тому що турніки, різні бруся. Це площа, напевно, була шкільна, таке старе якесь дерев'яне приміщення школи, котре давним-давно занедбане. Наше припущення одразу підтверджується, тому що в школі нічого не лишилося, але це те, що школа 100%. Пугачівська середня загальноосвітня школа, 1-2 ступень, табличка дивовижно лишилася. Я думав, що ми тут на Поліссі зустрінемо березовий сік, тому що поки що йшли, ми його не зустріли, є тут дуже багато точать. Але ще точать сік з явора і з клена, я все дитинство теж його пив. Яворовий вкрай рідкісний, а кленовий це найсолодший. І ми натрапили на кленовий сік. Ви вибачайте, господар, чий це? Ми вас, думаю, на всіх півлітри вип'ємо зараз його. Вау. Вау. Між Пугачівкою і Струмком є такі прикольні скелі, весь час уже йде рівний, тут з'являється каміння, скелі, котрі утворюють острів. Він тут названий на картах і місцеві говорять «Острів Кохання». Не знаю чому, це надто банально. І ми зараз сюди піднялися на гору, і я розумію, що це місце сили, як завжди. Це, як християни казали, поганське, насправді рідновірське, язичницьке місце сили. І я просто переконаний на 100%, що тут колись був якийсь жертовник, або капище, або древній храм. Тому що таке возвищення зі всіх сторін омите водою. І тут, бачите, каміння. Воно наче розкидане природою, але моментами, наприклад, там 3 камені лежать, дуже рівно так, природні. Але оцей камінь, гляньте на нього, теж він просто по центру самого капища, реально, довкола нього немає каміння, він один стоїть. І ми щойно вдвох з Миколою навіть подумали, подивившись на нього, гляньте теж зверху, чи він вам щось не нагадує. Статевий орган, певною мірою, да? Фалос нагадує. Вся язичницька культура, здебільшого, дуже часто крутилася довкола фалоса. Це священний символ був. Дуже багато, пам'ятаємо, входи в брами, оберіги з дерева, з каменю теж витісувалися. Це, знаєте, зараз взято з пальцем з неба, я абсолютно цього не стверджую, це таке зараз припущення, але воно десь якусь краплину на долю права існування повинно мати, і воно має то.
Ну, так це капище тут іде. Ще й змії на капище. Чого реально їх тут на одному місці стільки змій? Раз, два. Чи це одна змія? Це одна велика змія була, і вона тут просто... Це ще з минулого року. Ну, зараз змії теоретично попрокидалися, але це минулорічне. І реально на цих от каменях, які говорив язичницькі, змія. На старість вони десь вмирають, може вона на старість сюди прилізла, на капище вже, типу. Да, віддала жертву богам. І ще тут на капищі росте ліщина. І в мене є прекрасний ножик, який я купив в Горганах в магазині. Легендарна швейцарська якість. Зараз ми виріжемо ліщину і хочемо дуже в дитинство повернутися. Штукою. Натягнемо, будь ласка, леску. Ждаю. Зараз Олів'є їсть карася з цієї річки, з річки Уж, якого ми на вудочку ловили. Ну, насправді не зловили, тому що це не наш карась. Це нас люди запросили, вони зловили. У нас нічого не клювало, ми не вдалі рибалки, напевно. Але ми непогані дослідники справжньої України. Пішли. Село з гарнющою назвою Струмок. В цьому випуску буде дуже багато покинутих хат, тому що їх тут насправді дуже багато і в них багато артефактів. Поки що ми йдемо десь, я не знаю, половину села Струмок подолали. І тут відсотків 70 покинуті будинки і 30 це нові дачі, взагалі доволі красиві. Але людини ми жодної не зустріли. Така тиша і пустка витає. Тут, до речі, обережно, бо тут зараз все завалиться. Так, дивись, воно впадає. Може зазирни? Та валиться, да, все. Ці арцаби, двері, якщо не впадуть, а далі дивишся з даху дошки, воно все по голові може піти, треба дуже обережно. Оце не зрозуміло, що це сітки. Це для риби щось було? Бачиш? Так, це, Боже, воно називається, я забув, як це називається, це якраз на річці. Бачите, потрібно ловити рибу таким, а чому ми нічого не зловили? Тому що течія, це не річкова риба. Це от я ловив рибу в дитинстві карася, отак кидаєш на хліб. Тут інші способи. Оце, Боже, воно називається, на Полтавщині їх плетуть, а тут ти кидаєш її, риба сюди запливає, заплутується, і вони потім просто ходять, збирають ці. Боже, вилетіло з голови слово, крутиться на язику прямо. Ну, напишіть нам, як воно називається, ця штука. Ну, а тут саме цікаве, що мені моє все дитинство, бабці з печі оцією штукою, витягала казани реально. А ще була така дерев'яна лопата, якою витягали хліб. І коли дуже починало гриміти, великий грім, я не знаю, що, от язичництво на кожному кроці, вона виносила це на подвір'я і кидала навхрест. Щоб грім не вдарив хату, чи щось там такі забобони, але вони цікаві, вони такі прадавні. Дивись, тут щось має бути цікаве саме, обережно. Ого, вау. Ого, така світла, красива, дуже затишна кімната. Видно, що тут чоловік, який доживав. Якісь його останні ліки життя. Трамадол. Трамадол? Наркомани, ви на зв'язку? Чи є у нас наркомани? Трамадол. Ого, це жорсткий наркотик трамадол. Хороший лут. Це лут. 90-х на ньому там, да?
Це дуже людей, повна Так. пачка трамадолу. І он ще якісь ампули. Офігеть. А це щось інше. А, ще й он є трамадол. Ще трамадол. 2 пачки трамадола. Сказати вам локацію? Та ні, ми не будемо локацію. Це лише село Струмок, тут наркомани все перериють. О, дивіться на це радіо, пам'ятаєте, в всіх квартирах було таке радіо. Вот воно. Все. Ось воно. Отак воно реально йшло. Прикинь, що воно зараз запрацювало, що це би було. Дивовижно, що взагалі ще вона стоїть. Мені здається, що... Хата? Так, ну це вже її передостанній або останній сезон. Так, вона розвалилася, скоро дах вже почав притікати, от притікає, провалиться, це щоб дуже попало в неї класно. Ікони, сюди ікони, фотографій нема, але ікони. Третє ліжко, телевізор. Не знаю. Телевізорчик стоїть. Але глянь, яка завдяки білим стінам і вікнам, яка гарна світла. Ні, вона якась, вона дуже, от знаєш, часто заходиш в покинуті хати, там такий така мрак. мракобісна атмосфера тут. Може бути фото якесь. Ні, це просто, Газети? Ні, газети якихось років. Газети в рамках просто так не тримають. Це колись була фотку забрали, просто коли підставляли. Підставляли газети. А ось є фотографія. Мені цікаво, який це рік. Це що, Україна молода? 89-й рік. Вау. Бабуся Атося, Володя Ядзя. Наші дітки, поздравляємо вас всіх з наступаючим новим годом 1972. Житомирська область, Коростенський район, проїзд Ушомер, село Струмок, Висоцької Автосі. 2003. Трамадол вийшов з ладу в 2003 році. Непридатний вже? Непридатний. А що думаєш? Я думаю, він тільки краще став. Тільки краще, витриманий. What do you think about this? It's from another time, you know? Yeah. It's a time machine, yeah? Yeah, time machine, exactly. Стан українського села можна порівняти з цим, з Гарищем. Щось воно таке. Оце принаймні Струмок. Життя, воно ще наче й живе, але наче все вже погоріло. Наче село погоріло, не наче люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Тут просто незвичайна кількість хат покинутих, ми навіть всі не можемо заходити так. Вибірково йдемо, це в другу зайшли. Дивіться, скільки на підлозі свічок. Ну і все російською мовою. Знаєте, як це називається? ПГМ. Я навіть не буду цю абревіатуру розшифровувати. Хто шарить, той шарить. А хто ПГМ, той ПГМ. Але саме цікаво, що тут знайшли, дивіться. Ехо Чорнобиля. Добрий день, перші чи останні жителі прекрасного села Струмок. Слухайте, що у вас там так пів села, все розвалене, це ви перші люди комусь? Пару хат і все. Ми ж зайшли, руїни. То це що у вас, напевно, тут пів села оце ми зараз зустріли? Серйозно? Всі жителі. Багато. А скільки у вас тут дійсно людей? Оце всі, кого ви бачите. 5 душ. Оце все село? Да. То у вас збори сільські чи? А вон ще шостий, ви брешете, дивіться. То це ви приїжджі. А, це приїжджі? Ну. А це ви всі місцеві тільки 5 чоловік? Це я тільки приїжджий. А це... Але ж під вами теоретично є теж таке, як біля Іршанська. І титан тут. Титан є, ось в Порічці. Мають кар'єру у нас відкривають. Отут в річці титан видно, да? Бо метал річка пробиває, так? Да. До революції багато де чого було. Тут і смолокурні були. Знаєш, що таке смолокурні? Смолу робили що? Смолу гнали. З сосни, так? Сосна, корчі, корчували. Всі при моїй пам'яті. Воно було колись Рудне Мошенське називалося. Всі злодюги тут собрали. Злодюги? Ну, мошенник злодій. А руду добували ось в Порічці. Це називається болотна руда. Так. А це там... Тут лісопильна була за річкою, ось, де Старий Брод. Смолокурниці, смолу де. А там далі млин водяний був. Звідки ви саме є родом? А тут набір.
Троє Хмельницька область, всі четверо Хмельницька, він з Староконстантинова, ми з півдня, а це хлопець з Ліона, з Франції, француз. От ходимо йому показують справжню Україну, як живе. Він хоче хату, того питаємо, хоче хату купити, йому дуже сподобалось. Така краса, ми йдемо такі аж ого. Наприклад, ця хата, яка прямо повз річку, то така. В нього такий самий акцент, як у нас. Ні. Олів'є, can you speak something? French language. Ouais, je peux vous parler français, ça fait comme ça. Moi aussi, je pense que vous n'allez pas comprendre. Ось так. А він трошки нашу розуміє. Може, я вам дам молока, яєць, картошки? Нам молока, яєць, картошки? Да. Я не знаю. Я думаю, ми не донесемо. 5 по 2 картоплини, 10 картоплин. Це ідеально 10 картоплин і шматочок сала будемо безмежно вдячні. Я люблю природу, дуже люблю. Ой, оце ми так і поживаємо. У нас так добре. І я скажу, на Україні, хлопці, нема такої землі, як у нас. Полісся найбільше любить? Вся Україна. Вся Україна? Вся Україна, дуже добре. Земля благословенна. Чесне слово, 30 саджанців посадили, вже попринімалися. А що ви посадили? Ой, і сливи, і черешні, і яблуні, і груші. Коротше, живете, райський такий куточок зробили. Ви знаєте, це для душі. А до чого ми живемо? Всі гроші не заробиш. Оце, що є, оце воно саме головне. Різний звір тут є, все є. Зараз переобідаєте і підете собі з Богом. Тут Олів'є взяв з нами, каже мені, що хочу запропонувати вам випити французького вина, він взяв з собою в похід. Щоб ми всі спробували. Спробуємо це. What is this, Olivia? Water bag. It's a bag to put alcohol. What wine from? Yeah, wine from Lyon. Lyon? Yeah, from the region around Lyon. Можна я Так, звичайно. Ми попали випадково в гості і нас пригощають тут поліським мациком, не знаю, там гречку, це дикий кабан, ще чимось. А Олів'є привіз. Кодіон. Вино Кодіона з-під Ліона. Це зараз поєднання французької кухні з українською тут на полісі. А чого така назва гарна, Струмов? Це була рудня. А рудня – слово родник. Рудня від слова, тому що це був руду. Родники були. На руднях метал видобували. Ви розкажіть за криничку. А ви були на криничці? Ні. Там серебро лежить. Серйозно? Тобто, де це? Вода. Оце ви, кстати, чай п'єте із цієї води, де срібло лежить. Давайте зараз ми чим-небудь поїдемо. Чому поїдемо? То поїдемо, наберемо. Добре вино в цього Олів'є, блін. Знає, так. Нема що казати. Я ж кажу, ці кацапи, які вони чокнуті, блін. Ти скажи, як так піти війною, блін, на Україну, блін? На саму миролюбиву державу напасти, да? Це взагалі, блін. Оце, ось, отут можеш... Іди сюди, іди, не колоти. Ось, дивись, ось серебро лежить, бачиш? Вон, біленьке. А це зараз ми ще наберемо водички свіженької. О! Це тут ведеречко, попий свіженької. Це вода дуже добра. Вона з серебром така. І вона може 3 неділі стояти. Я прийшов, церква відкрита, я сам зайшов, помолився, знаєш, і так нікого нема. От так добре так. От ідемо там, сфоткаєш собі в історію. Відкрито. Славена ти поміж жінками, благословенне плітлона Твого Ісус. Свята Марія, Матір Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
І ти з ними був. Оце сама справжня Україна, яку ми обожнюємо, яку ми хочемо вам показувати, яку, напевно, ніхто не показує, не знаю. Отак. Боже, на все село 5 жителів і скільки? І троє, які сюди приїжджають на дачу. І ми зі всіма познайомилися. Це просто вау. Реально, от найбідніше село, яке нам трапилось, і вони нам все віддали. Ми ще не взяли яйця навіть. Але реально, в мене зліва вода, справа зі сріблом, справа самогон. В тебе 2 картоплини, в олів'є, сало, цибуля, яйця, які, я кажу, ми не взяли просто. От щирість цієї української, я не знаю, натури, віддати все просто. It's amazing. Як французьку буде, it's amazing. Incroyable. Formidable. Formidable. А, яка льодяна вода! А! Добрий день. А можна вас щось? Запрошене село. А можна вас спитати щось? Га? Можна спитати щось? Питайте. А що це за село? Бо ми на всіх картах або Ушиця, або Нова, і ми заплуталися. Ушиця. А чого одна карта пише Нова Ушиця, друга Ушиця? Ні. То, мабуть, туди далі чи йде перед цей. Там ж далі є Нова Ушиця. Посілок там є, Ушиця. А це офіційно на документах як називається? А? А на документах це у вас як називається? Ушиця. Нема нічого, це осталося тих 10 нещасних хат. А ви звідси? Чи ні? Я з Бондарівки. А, ви з Бонда. Це десь на якийсь город їздите? Чи на базар, напевно? Куди ви їздите? Ні, це я брату везу. Це брату везу. То тут людей геть всі у Ушиці немає? Немає. Ось тут були переселенці трошки, побули переселенці трошки. А там була хатинка перша, мужик помер, а це нема нікого. Жодної людини тут нема? А? Жодної людини нема. Є. Ну що, зараз пройдете, зараз будуть хати. Це 3 сім'ї. А де ви ночуєте? В лісі тут спали. Капець. Вон несе собою. Та тепло, гарно вже так, така весна гарна. Капець. Знімаємо кіно про ваше Полісся, що у вас тут мільярди під ногами лежать. Всякі титани. Слухайте, сказали нам, що тут десь в Ушиці бурштин колись копали довкола тут. Бурштин? Так, да, отут. Тут десь копали. Воно мені не цікаво, да я його не це. Угу. Копали люди, так. Да. Ну тут в'язи, ти бачиш, які тут в'язи. Старинні колишні в'язи. А оці дерева? Ну так. Да. Це ж в'язи колись по столи в'язали з їх. Ходили. Ого, бачите, я не знав, це цікаво розказав. А це кору здирали і в'язали чи як? Ну, я не знаю, це колись мати розказувала, я не знаю. Ось таке, добре, хлопці. Добре, гарного вам дня, дуже дякуємо вам. О, який колорит. Диви, який сюр. Як кажу, я в якійсь відеогрі про постапокаліпсис. Блін, ну тут якось специфічно дійсно воно все завалилося, і що навіть висить, ну це не ікона, а це католицька. Тут католики, до речі, бачиш, жили. Ага. Повалені хати поваленими, вони всі однакові закинуті, а тут особлива картина. Провалений дах, кулі завалені, вся ця стріха обсипалась, а стоїть ще сервант, стоїть стіл, стоять картини. Обвалене все, але саме цікаве, що в нас що там на салат чи на картоплі вечором ми пекли набагато не вистачало. Олії. А на ній можна ще й рік теоретично побачити, так? Да? Он зверху. 2001, 14.06.2001. 2000-му виготовлено, до 2001-го термін придатності. 25 років назад ще хтось тут жив. Цікаво, як олія. Ого. Пахне. Ого. Зараз ми по іншим способом. Вау, Максим! Оце то да. Оце сила. Це саморобні? Саморобні лижі. Клас просто. Аж олія відпала на другий план. Тому що це реально артефакт. Олів'є, come here, we have something for your next Alps trip. Yeah. Оцей календар я бачу на стіні, 2000 год. Та це в 2000-му хтось тут все помер і залишив цю хату, це хата з 2000-го.
Нас вже як бувалих індійців, тих, котрі лазять по закинутих будинках, мало що дивує. Ну, здоровенний залізний хрест на всю хату, котрий тут стоїть, це звичайно щось. Це, напевно, людина колись, котра тут жила, а нам вже щойно повідомили, що померла бабуся 2 роки тому назад. Вона, напевно, це на кладовищі собі готувала цей хрест. Його десь мають поставити. За 2 роки хата отак занедбалась, тому що є багато варварів, котрі заходять, ну там металолом витягають, все, починають розграбовувати і все. І хата йде. А от діжки, дивись, скільки діжок стоїть в кутку. Це взагалі суперстара. І вона щось з 2 сторін закоркована, хлопці. Поняв, Олів'є потрібно показати. Олів'є. This is how they're made. Олів'є, butter. you know what is this? Yes. It's make butter. І тут книжки різні. Відеокасети, диски вони стоять. Якісь нові книжки. Ні, Василь Симоненко, клас. Блін. Що, давайте якийсь народ мій завжди буде. Дійсно, прочитаємо якийсь вірш. Рандомний, який нам попався. Я не бував за дальніми морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю під буйними вітрами, щасливим і вільним я зростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали своїм ніким не співані пісні. Коли не вмів ще й букваря читати, ходив, як кажуть, пішки під столом. Любить людей мене навчила мати. І рідну землю, щоб там не було. Чужих країв ніколи я не бачив. Принад не знаю їхніх і окрас. Та вірю серцем, щирим і гарячим. Нема землі такої, як у нас. Я в шоці. Ну ви бачили, що це не постанова, я просто рандомно витягнув книжку, рандомно відкрив сторінку. І я вже починаю вірити в якусь долю, що наш проект веде реальна доля, і символізм нам трапляється на кожному просто кроці, і це фантастично. Саме цікаво це. Ми таки вже багато разів знаходили в своїх експедиціях, але, напевно, вперше в історії хащів ми прямо на відео знімаємо цей момент, коли на фото цей самий будинок, і господар цього будинку стоїть біля нього 9 років тому назад. І зараз через 9 років господар помирає і щось з цим будинком. Оце історія. Ще про ту теорію, що в селі можна жити, в село можна повертатися, чому люди не живуть в селі. От графік прийому сімейного лікаря в селі Ушиця 13 годин 30 хвилин, 14, тобто на годину 2 рази на місяць. Тобто у вас є 2 години в місяць, що можна до лікаря прийти на прийом. Будинок культури пише, що Ушиця. Місцеві говорять, що Нова Ушиця. Дехто говорить... Жінка перша сказала, що це Ушиця. Ушиця. Або це сказала потім, що це Нова Ушиця. Жінка, що кавою нас пригощала. А тут написано Ушиця. Ну все ж таки я схиляю, що це Ушиця. Нова Ушиця далі. До нас за наголоси чіпляються. Тут місцеві не знають. Да. Дехто каже, наголоси вони правильно ставити. Тут ще скажуть, Ушиця може потрібно. Але тут не можуть розібратися, яке це село, як воно називається, врешті-решт. Чи Ушиця, чи Нова. Звертаюсь, бо я так і не зрозумів. Нова це Ушиця чи це Ушиця? Це було село Ушиця раніше. Було, а зараз? Нова Ушиця на Гулянці. Ні, пишуть, Да. це почта. Ось Нова Ушиця. Почта. Що ти розказуєш? Почта, машина сказала, що це вже нова по документам. А, це може таке по документам. Раніше була Гулянка, Раніше була. з станції Ушиця і село Ушиця. А тепер що виходить як? А це дебіли почали крутити. Це вже якесь... Це вже нове Ушиця. І путаються, і А скоро то шукає. станції Ушиця, а там... От до станції Ушиця була Нова. А там просто Ушиця. Виходить, їх 3 вийшло, так? Да, 3. Вже 3. Бо ми йдемо, у нас карти, є одна карта, третя, і всюди по-різному, і ми самі не знаємо. Вже питаємо кількох людей, і ви вже самі між собою заплутались. Вже всі заплуталися. Ну що в страні бардак, що Нашу везде вулицю бардак. цю хочуть перейменувати. Тут вже нема що перейменовувати. Ну тут природа, тут Ні, гарно. природа, річка феноменальна. Річка, ліс. А це що, впало дерево на стару хату якусь, да? Дуже? Це моєї бабушки. Це вашої бабки? А що всередині там? Все повиносили чи щось? Хочеш подивитися? Ну, ходіть, покажете. От. Бо ми так як покинуті заходимо, фотографуємо. Висять ікони по хатах, фотографії по хатах валяються. Таке, люди повмирали, молодим не треба, і воно вся ця історія лишається. А хата ця, це до війни? Да, 912 рік. 912 рік. Заходь, не бойся. 2 рази не вмирай. Там я в дитинстві гуляв, сидів. На пічці. Ну, да. Це ваша бабуся тут жила, так? Да. Оце я вас бачу, дивіться, залишилося, тут ми зайшли. Рамка від ікони стоїть, чи ще навіть ікона стара, дивіться, да. стоїть.
Це ще бабки вашої, так? Да. Наверно. Ну да. Куди це далі? А коли з якого року хата пуста? 82-го. В цих діжках зазвичай квасили щось? Чи... Тут варили гриби. Колись Варили? було багато грибів. А як варити в дерев'яній? Не в дерев'яній. Є у нас там чан. А, тут вже заквашували їх туди. Да, тут зносили гриби і варила наша мати. Знаєш, що воно таке? Оце маслобойня, так? Сухопарник. Це самогон? З нами друг з Ліона, з Франції, ми йому показуємо українське сало. Можемо йому самогонки налити. Вип'єте? Ну, йдемте. Йдемте. Захотів самогон. Йдемте. Все ж таки найбільшим скарбом Житомирщини та всієї України не є ресурси. Найбільшим скарбом України є люди, українці, котрі роблять нашу землю дійсно унікальною. Тому що природа природою, природні залежі природними залежами, але ця гостеприємність, ця щирість українців, ця їхня простота – це щось неймовірне. Але в цьому присутня страшна дуальність. Оцей весь жах, оце все пекло роблять теж люди. В цьому не винні ні Трамп, ні Путін, ні Росія, ні монголи, ні китайці, ні французи, ні українська влада. В цьому винні якраз місцеві жителі. Але це все по-філософськи, тому що в житті не існує ідилії. Завжди поруч з якимось добром ходить поряд зло. Вони живуть разом. Так побудоване людське життя, так побудована природа. І коли ми маємо якісь плюси в вигляді української гостеприємності, в вигляді української щирості, поряд з ними завжди ходить якесь таке українське невігластво і українське невміння любити. Попри те, що українці іначе люблять свою землю, але потім вони, це ж не назвеш любов'ю. Для чого так робити? Я не знаю, і до моєї голови не доходить цього. Я не можу ніколи цього зрозуміти. Дикунство. Можливо, ви якось його поясните, зрозумієте. Посеред цього, що я не знаю, як навіть назвати, ліс, не ліс. Бачите, тут величезна, незліченна кількість ось таких ямок. Раз одна ямка, інша ямка, третя, в них можна присідати. Що це, думаєте? Це бурштинові копанки такі. Ще один такий пойнт до багатства Житомирщини. Гранітний кам'яний кар'єр, який через кілька десятків років стане величезним озером, і ви сюди будете приїжджати відпочивати. Тому що зараз ще відкачують звідси воду, він розробляється. А потім в один момент, коли його закінчується видобуток, його полишають, і ці води наповнюють, і це, не знаю, оце такої глибини, десь може і повінця бути таке озеро, в якому реально яка донизу висота? Метрів 50, 60, 70, оце такі реальні глибини. Крім незліченних ресурсів, котрі знаходяться під землею, Житомирщина, звичайно, багата ось такими здоровенними лісами, котрими ми мандруємо. І в цих лісах свого часу дуже активно діяла УПА. Це був осередок УПА. А зараз така буде інформація, хочу її розказати, довести, яка для істориків, ті, хто бодай трішки цікавиться заглибленою історією, не є новою. Але для основної маси українців це буде нова інформація. Це про виникнення УПА. Для вас, напевно, стане відкриттям, що ні Роман Шухевич, ні Степан Бандера ніякого відношення до виникнення УПА абсолютно не мали. УПА виникло на території сучасного Сарненського району на Рівненщині в 1941 році і організовано воно таким Тарасом Бульбою-Боровцем. Ця людина у 1941 році створила Поліську Січ. Так, це була така собі самооборона, котра, по факту, будемо правдиві, колабораціонувала з німецькими загарбниками, але вони цю колаборацію використовували з своєю користю на майбутнє, аби сформувати першочергові
українські військові сили, котрі боротимуться за незалежну українську державність. І сам Тарас Бульба-Боровець був активним симпатиком Української Народної Республіки, тобто демократичного устрою, демократичної побудови української державності. Натомість, як нам відомо, Степан Андрійович Бандера, Роман Шухевич були більше прихильниками автократії і, так би мовити, такої націоналістичної диктатури, адже вони тоді надихалися європейськими лідерами, котрі дійсно побудували міцні держави. Пам'ятаємо, 20-ті, 30-ті особливо роки, початок 40-х в Європі найміцнішими державами, які були держави? Звичайно, це Німеччина, котра з кризи 20-х просто за 15-20 років переросла наймогутнішу державу Європи. Італія Беніто Муссоліні і Іспанія Франко. Тому вже на кінець 41-го, початку 42-го року виник конфлікт між ОУН і Поліська Січ. Це наша лиха українська національна традиція. Коли б, здавалося, мета у всіх одна – здобуття української незалежної державності, а погляди на шлях до здобуття цієї української державності абсолютно інші уявлення про форму влади, котра має відбуватися, у нас всередині в українців виникає конфлікт. Між ними відбулися збройні сутички, багато верхівки УПА Поліська Січ загинуло, і тоді назву УПА якраз перебрали бойові загони ОУН Степана Бандери, ОУН-Б. Тут ще згадуються, знаєте, слова Тараса Бульба-Боровця. Він в той час сказав, каже, ви представляєте інтереси однієї партії. Це його звернення було до ОУНівців. А я представляю інтереси всієї України, я борюся за Україну. І знаєте, цей меседж Тараса Бульба-Боровця хочеться сьогодні до наших сьогоднішніх політиків, до наших сьогоднішніх чиновників. Просто хочеться всіх просити, дослуховуватись, вивчати історію, робити такі оці звороти, щоб ми знов не займалися внутрішніми чварами, щоб в нас на першому місці була Україна, а не амбіції особисті, амбіції наших політичних партій. А хащі повертаються або монтувати цей фільм. А ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Пам'ятайте, що не потрібно підтримувати чвари. Ну і при можливості підтримуйте наш проект, ми будемо безмежно вдячні. Arrosons nos espoirs pour franchir des barrières. Arrachons les perchoirs et ouvrons les volières. Nos vies s'apprêtent à espérer le chuchotement des châtaigniers, la grande voltige des écureuils dans les jardins.